Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні наступна підбірка українських ювілейних монет, які випустив Національний банк України. До вашої уваги. Перша монетка, яку хочу вам представити, яка, на мою думку, дуже цікава, це монета маяки України, 5 гривень. Ось. Тираж даної монети 35 тисяч штук. Матеріал монетки Нейзельберг. Дата введення в обіг 22.07.2021 року. Дуже великий тираж для даної монетки. Номіналом вона 5 гривень. У нас тут такий ось наверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. Напис «Україна» під гербом 2021. Праворуч від герба у центрі композиція на тлі стилізованих хвиль. Фрагмент карти України, на береговій лінії якої крапками позначені маяки. Інтересно, давай тут. Видно, крапками позначені маяки. Правда, Криму. Номінал монети 5 гривень. Унизу на дзеркальному тлі логотип банк монетного двору Національний банк України, праворуч від карти. На реверсі монети розміщено у центрі на тлі лімба компаса. Так, лімба компаса, зображення рози вітрів, що символізує правильний вибір шляху та щасливе його завершення, навколо якої на тлі стилізовані хвилі, зображені маяки та їхні назви. Станіслав Аджігольський, задній, вгорі ліворуч, Зміїний, ліворуч, Євпаторський, внизу ліворуч, Меганомський, унизу, Іллінський, унизу праворуч, Бирючий, праворуч, угорі чайка та напис «Маяки України». Ось таке гарне зображення монет. Є написи всіх маяків. Так що монетка дуже цікава, хоч вона зараз і недорога. В Національному банку її придбали. Було придбано за 55 гривень. Каталожна ціна на сьогоднішній день – це на 13.08.2021 року 70 гривень. Я думаю, монетка буде рости. Ось, має такий інтересний символічний напрямок. Так, наступна наша монетка. Це у нас Василь Сліпак. 2 гривні. Ось ця монетка на початку її входження в обіг мала дуже велику ціну. Була почти до 100 гривень коштувала в Національному банку. Дана монетка у нас продавалась за 49 гривень. Була куплена в Національному банку. Ось. Що саме цікаве на даній монетці, у нас зображення символу гривні, 2 гривні. Тобто тут у всіх монетах є напис, тут зображення національної валюти України. Ось. Що по даній монетці можна сказати? Тираж, як завжди, 35 тисяч штук. Матеріал Нейзельберг. Дата введення 21.06.2021 року. На аверсі монети розміщено вгору малий державний герб України, праворуч від якої напис «Україна» півколом. У центрі на дзеркальному тлі портрет Василя Сліпака, праворуч від якого нотний рядок, номінал монети 2, графічний символ гривні, рік карбування 2021 і логотип банку. Присвячений герою України,
кавалера ордена Золотої Зірки за мужність і ступеня лицарю свободи, волонтеру, учаснику бойових дій на сході України, воїну-добровольцю з позивним МІФ Василь Ярославович Сліпак. Василь Сліпак – всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Паризької національної опери, один з лідерів української громади Франції, член об'єднання українців Франції, який відклавши свої концерти та світових оперних сценах, із 2015 року боронив українську державу від російського агресора і загинув на 41-му році життя 29 червня 2016 року від кулі снайпера поблизу Луганська. Така сумна доля даної видатної особистості і таке ось гарне зображення. Ось на рельсі мінети на дзеркальному тлі зображений соловей, на стволі автомата, стилізована гілка дереву, вгору та унизу. Сумно, хочеться миру на нашій землі, на інших землях, не потрібно нам війни. Такі видатні люди гинуть. Ну, відео не про це. Наступна цікава монетка, це у нас монетка Євгеній Коновалець, 2 гривні. Ось, в Національному банку вона коштувала 49 гривень. Номіналом монети 2 гривні. Ось, як завжди, тираж у нас ще раз 35 тисяч штук, введення в обіг 9.06.2021 року. Присвячено військовому і політичному діячу особистості, що символізує спадковість української національної визвольної боротьби Євгену Михайловичу Коновальцю. Так, Євген Коновалець, полковник армії Української Народної Республіки, командант Української військової організації, голова проводу українських націоналістів, голова організації українських націоналістів, політичного руху, який створив за мету розбудову незалежності України, держави на всіх українських етнічних землях. Ось у нас монетка. На аверсі монети розміщена на тлі калинова гілка, яка обрамлює монетку, ліворуч малий державний герб України, праворуч від якого напис «Україна», по центру на дзеркальному тлі плакатистична пам'ятка часів визвольних змагань у вигляді монограми двох літер СС. Ну, тут у нас, звісно, можуть росіяни трохи затролити СС. Самі розумієте, що колись обозначали німецькі війська. От. Ладно, не про це. Переплетених гілкою червоної калини відзнака стільця ради, праворуч від якої слова є Коновальця. Будемо мати силу, тоді вийдемо побідно з найгіршого лихоліття і здобудемо все, що нам треба, та його аксимільний унизу. Так, номінал 2 гривні та рік карбування монети логотип банку. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображені стилізовані портрети Євгена Коновальця, ліворуч від якого напис УН та стилізований тризуб з мечем. Праворуч напис Євгена Коновалець півколом. Роки життя 1891-1938. Роки. Монетка на даний час у нас коштує по каталогу 65 гривень. Це у нас на 13.08.2021 року. Так, і
найкраща монетка, на мою думку, що є на 2021 рік з недрагоцінних металів. Це ось така ось монетка. В Національному банку її продавали як у блістері, так і в такому оформленні, так і просто. Я їх заказую, я думав, що вони йдуть. Тобто це йде окремо, це йде окремо. Так, по даній монетці у нас вона коштує 71 гривню. На 13.08.2021 рік вона коштує по каталогу 211 гривень. Дуже просіла в ціні, була почти 300 гривень. 350 навіть доходила. Ось. Ось такі ось у нас оформлення в блістері. Дуже гарне оформлення. Побільше б таких монет Національний банк випускав. Ось тираж мега великий, 40 тисяч штук. Ось. Так. Що по монетці у нас на цьому написано? Так, у нас матеріал на Ізельберг, і так зрозуміло, дата введення 29.07.2001 року. Знімо монетку, не будемо доставати вже звідси. Так, на аверсі монети розміщений малий державний герб України, напис «Україна», номінал монети 5 гривень, у центрі символічне колесо життя. Колесо життя, як ми бачимо. Що знаменує відродження природи, стилізований міжнародний знак радіаційної загрози, оповитий листям, навколо якої тварини, популяція яких розвивається у 30-кілометровій зоні відчуження, що стало своєрідним резерватом для розмноження, зокрема, лелеки чорного, коня проживальського, рисі, зубра, лося, ведмедя, бурого. По колу на дзеркальному тлі напис «Чорнобильський радіаційно-екологічно-біосферний заповідник». Ось у нас логотип банку. Така ось гарна, просто супер гарна монетка з гарними зображеннями, як і знакова радіація, так і зображення. Якщо Національний банк випустить серію цих монет з цими звірями, буде дуже цікаво і дуже цікава монета. Так, на реверсі монети на тлі пейзажу зображено коня Проживальського. Використано там подрук, на якому на дзеркальному тлі напис «Кінь Проживальського». Угорі кінь та лоша. Така ось гарна монетка, гурт у нас ребристий. Ось монетка просто супер, дуже великі на неї сподівання в плані інвестицій. Всім завжди такі монетки були цікаві не тільки в нас, а й за кордоном. Так що як інвестиції рекомендую. Ось, але невеликі кількості. На цьому наше відео будемо завершувати. Прошу всіх підписатися, поставити лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. До побачення.